Збирати ріпак у поле механізатор Олександр виїжджає у касці та бронежилеті. Каже, у комбайні в такому спорядженні трохи незручно, але безпека важливіша за комфорт. Воно ж хоч і в кабіні прохладно, а воно прилягає до тіла і не так продувається. Ну а куди діватися? Треба себе захищати теж. Все може бути. Бронежилети для співробітників виготовили самі, кажуть на сільгоспідприємстві. Налагодили процес виробництва, а кожну пластину ретельно перевіряють на міцність. Отаке в нас підприємство, який робить бронежилети і жнива. Втім, аби аграрії були максимально обізнані щодо безпеки під час жнив, на підприємство навідалися рятувальники. Показали, як надавати першу допомогу пораненому, а ще вкотре наголосили, раптом на полі трапиться підозрілий предмет, чіпати його в жодному разі не можна. Російські війська безжалісно обстрілюють наші поля, і кожен господар сільськогосподарського підприємства намагається врятувати той врожай, який виріс. На превеликий жаль, на території області вже виникло 11 пожеж на хлібних ланах і загальна площа пошкодженого вогнем складає 116 гектар. Для захисту врожаю на цьому підприємстві свого часу створили власну пожежну команду. Співробітники мають спецодяг та спецобладнання. Віталій у складі команди вже півтора року. Каже, у разі необхідності пожежники-добровольці миттю візьмуться гасити вогонь. Під час жниви наша команда завжди готова. В будь-яку хвилину ми є на зв'язку. Тобто, якщо нам тільки дзвонять або телефонують на робочий телефон, ми повинні одразу одягти екіпіровку, сісти в машину і видвинутися на місце происшествия. Аграрії кажуть, у боротьбі з вогнем оперативність – найголовніший фактор, адже полум'я на полях розповсюджується дуже швидко. Приблизно це так. Яка сила вітру? 15 метрів, от воно 15 метрів в секунду воно горить. І якщо вона суха пшениця, вона дуже швидко горить. Воно поверхневий вогонь, він розповсюджується. На територію цього підприємства вже 4 рази прилітали ворожі ракети. Обійшлося без постраждалих, та й поля вціліли. Втім, аграрії зазначають, окрім небезпеки, війна додала й економічних проблем. Зараз вартість зерна у кілька разів менша за ту, що була торік. Якщо сьогодні взяти собівартість одного гектара пшениці, вона сягає від 15 до 20 тисяч гривень на гектар. І якщо навіть ти хороший керівник і господар, збираєш по 5 тонн, і ту, що сьогодні предлагають ціну 1200 гривень за тонну, це всього-навсього буде 6 тисяч там, гривень, то собівартість себе не окупає. Та попри всі складнощі, аграрії обіцяють, без хліба Запорізька область не залишиться. Збіжжя вистачить навіть на експорт. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».